закрито проходила гра. Кременчук в першу чергу діяв, озираючись на оборону, намагався не пропустити від вовків, не дати їм втілити у закинуті шайби той натиск, який команда Миколи Сидорова намагалася організувати на старті матчу. Кременчук за можливості небезпечно контратакував. Декілька разів вовки помилялися поблизу своїх воріт і самі себе наражали на небезпеку. Однак Гордюшин сьогодні, як і в першому матчі, надійно стартує в поєдинку, бере все, що летить у його ворота, хоча по-справжньому залізно, 100% вбивчих моментів поки що Кременчук не створив.